серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Наставника лондонського Челсі Маурісіо Почеттіно вкотре звинувачують у неправильно прийнятих рішеннях. І тепер оці рішення безпосередньо стосуються українського вінгера Михайла Мудрика. За розгромною поразкою Назарія Русина спостерігав зірковий голкіпер збірної Англії. А Елі за Барному ледь не зіпсували заслужений відпочинок. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол 24» і сьогодні оглядаємо кубкові матчі Туманного Альбіону, в яких брали участь українські легіонери. У нас уже є на зв'язку Тарас Кутів, і кажу тобі привіт, Тарас. Привіт. Розпочинаємо наш огляд із лондонського Челсі, який в рамках 1/16 фіналу Кубка Англії розгромив нижчоліговий Престон. І якщо ви не переглядали повністю поєдинок, то рахунок 4-0 може ввести вас в оману, бути оманливим. На перерву команди пішли з нулями на табло, і в пабліках гравців синіх троли, що вони не можуть впоратися із командою, сумарна вартість якої ледь досягає половини цінника, заплаченого Шахтарю за Михайла Мудрика. Якщо заглянути на трансфермаркет, то коливається от вартість Престона всіх гравців в районі 40-41-42 мільйонів євро. І от сам Михайло Мудрик з'явився у старті цього поєдинку і провів на полі 61 хвилину і запам'ятався перед асистом та епізодом, який потрапив ледь не усі хайлайти огляду цього поєдинку. Накрутивши кількох захисників на фланзі, віддав просто ідеальну передачу на Армандо Броя, але албанець головою не потрапив у рамку воріт. І от фанати Челсі заглядав у пабліки, звинувачували Почеттіно, що він посадив Мудрика на лаву запасних, коли українець лише починав набирати оберти. Але знаю, що британські оглядачі зовсім іншої думки, так? Ну, в ЗМІ, в газетах, на сайтах порталів інтернету британських дуже насправді низькі оцінки були. Переважно їх погані характеристики про те, що він, Мудрик, дуже анонімний матч провів, про, наприклад, з Сан-Залітом. Розповідає, що от як на думку фанатів, він, якщо партнери його кличуть, там почався Міша, а фанати його кличуть зниклий безвісти. Настільки анонімно він деколи перебуває на полі і не дає про себе чути. І десь теж загубився, на думку Зесан, в цьому матчі. 4 бали. Так само настільки низький бал видав інсайдер клубний, який має канал інформації в Челсі, Нізар Кенсела з London Evening Standard. А він також 4 бали поставив Мудрику за те, що він начебто не вніс жодного якоїсь там жодних якихось позитивних речей в атаку і відповідно нічим, на думку цього автора, не долучився до перемоги, хоча насправді це дивна оцінка, тому що все-таки відзначаємо тут зваженішу позицію Daily Mail, які 6,5 поставили Мудрику, про те, що рух Мудрика, про те, як він відвоював цей м'яч в першому моменті з першим переможним голом, як він потім з на себе взяв, витягнув двох суперників і відповідно дозволив отримати купу простору і перенести на свою праву робочу ногу номінальному правому захиснику, який вимушено грає на лівому фланзі Гюсто, і створив, по суті, передумови до цього голу і до цього асисту французького партнера своєї по лівому флангу. І відповідно цей рух Мудрика відзначають, і відзначають також інші видання, ну хоча ще згадати якусь всі як змовилися. Або це були ще оцінки 6,6,5, або 4. Також Футбол Лондон також тільки 4-4 нагородив Мудрика за те, що там що він був надто пасивний і постійно перебував на периферії події. Ось. Ну, але також відзначаємо, що і той ж Голком нормальний бал видав, за відзначивши рухи Михайла в гольовій атаці. І також, ну, в принципі, збалансувалося так трошки ці оцінки, ці погані дуже, і досить добротні. І тут, звичайно, він конкурував десь з Мадуеки, зі Стерлінгом, ну, але Стерлінг, безумовно, один з героїв матчу, не один з найкращих футболістів, тому що все-таки він і дуже добре показував себе на правому фланзі в першому таймі, один з небагатьох таких креативників Челсі був на полі, і в другому таймі, вже коли перейшов на позицію Мудрика, відвівши правий фланг Мадуеки, який вийшов на заміну, то також він дуже добре і створював моменти, і сам намагався завершувати. Тому
Тут, звичайно, на фоні настільки цих активних футболістів Мудрик десь губився, і дійсно він не настільки часто атакував штрафний майданчик, як, наприклад, це робить Мадуек, який тільки от замінив українця, він одразу ж бац і заходить в штрафний майданчик, десь накручує суперників, атакує цю глибину якось. А в Мудрика було переважно з таких дій якихось цікавіших, це рух без м'яча і оці постійно зміна позиції з Гюсто, то Михайло в центр десь забігає, а ширину сюди є Гюсто, то навпаки вони там міняються. І коли, в принципі, коли Мудрик був біля бокової лицевої лінії, намагався постійно обіграти суперників, то також от якраз Кінцело, якщо не помиляюсь, закидає Мудрику те, що він дуже багато дуелей цих програв і постійно намагався, провально намагався обіграти опонента один в один. І максимум, що з цього виходило, це якщо він не втрачав м'яч, це в аут вдалося заробити. І от, наприклад, один з фанатських ресурсів, фанатські портали так теж повізначали 6.5. І один з тих ресурсів вболівальників Челсі навіть так трошки іронічно про дриблінг Мудрика відгукнувся, про те, що цей поганий обіграш, погані обведення Михайла, ну, в принципі, нікого вже не дивують. Тобто це не стало ніяким сюрпризом, але все одно сподівалися фанати, що хоча б проти Престона, проти одної з насправді поганенької такої середняка чемпіоншипу, другого англійського дивізіону, все-таки більше якоїсь креативу, більше тої гри один в один, більше яскравих спалахів від Мудрика дочекається. Ну, але дійсно тут дивна ситуація виникла, тому що якщо би, наприклад, Почеттіно за 45 хвилин його замінив, Мудрика, тоді питань нема. Все-таки, і якщо беремо в тих гравців на полі, які в першому таймі хоча б той мізер моментів створювали при 65% контролю, то це і Палмер, і Енсо Фернандес, і Стерлінг, вони всі і забігали в штрафний майданчик, відкривались під передачі, чи то з глибини, чи то якісь короткі розіграші. І самі створювали ці моменти. Той ж Броя непогано відкривався, напевно, пресингував. А от Мудрик дійсно був анонімом. Просто в першому таймі взагалі нічого не клеїлося. В принципі, запам'ятався тільки яскравою такою стіночкою з Густо, коли він п'яточкою йому відкинув і так трошки створив простор. Теж був закидали фанати Челсі те, що Мудрик, от коли в нього є зона десь в центрі відкривається, де менше якесь згущення футболістів Престона, то замість того, щоб туди піти, він якось рандомно так хитає вліво і йде туди, де навпаки вже скупчення гравців і своїх, і чужих, і відповідно ніби не використовує гектари вільної зони, де можливо було перспективніше набагато там прорватися туди. Тобто якось якість рішень знову була дуже така собі, не знаю, можливо, якось взагалі він настільки інертно, настільки повільно виглядав, що здавалось б, що просто кілька днів тому у нього був 23-й день народження, і можливо він просто пересвяткував, і не знаю, ну дуже довго прикидався Мудрик. Але коли він прокинувся, реально він зробив цей гол переважний. Я думаю, не варто недооцінювати цей епізод, що він зробив і в пресингу дії, і в агресії, і в креативі. І також він класно дійсно розібрався. Дуже шкода, що Броя не реалізував цей момент. Все-таки здавалось би, що от він з'явився вже нападник, який реалізовує 100% моментів, тому що, в принципі, перший момент йому навісив Густо, перший скидочка головою в сітку, але, на жаль, Броя не використав момент саме Мудрика. І, відповідно, десь була проблема в цьому питанні, що єдиний, по суті, гравець, який пішов з атакувальної лінії, навіть Енсо Фернандес, який трошки глибше грав, але так дуже агресивно атакував штрафний майданчик і передачами, і ривками, то навіть він завершив з голом, в принципі, цілком заслужено, тому що він і два розкішних моменти створив. Ну, а в Мудрика залишився цей такий приємний нюанс 0,22 очікуваного асисту в цьому моменті з нереалізованим, з потенційним голом Брої. Трішки сам себе поправлю, бо насправді писали не про те, що Мудрик почав набирати обертів, а як ти розповідаєш, і цитуючи тебе, писали фанати Челсі, що тільки Мудрик прокинувся і Почеттіно вирішив зняти його із футбольного поля. І, до речі, ставили запитання аргентинцю після поєдинку, що було із командою у першому таймі, чому вона не могла впоратися із достатньо простим суперником. Так, закрилися в захисті, але нескладно було грати.
поставили запитання аргентинцю, що він казав своїм футболістам, чи якось їх наштовхував, налаштовував на матчі. І чітко от відповісти, дивився цей коментар Почеттіно, він не зміг, просто каже, що недостатньо було бажання в самих гравців для створення моментів. І якось він там їх врегулював, і вийшла зовсім інша команда на другий тайм, начебто більше заряджена. І, до речі, ще повертаючись до фанатів Челсі і клубного Твіттера, вони описували те, і їм сподобалося, що між Гюсто французом і Михайлом Мудриком з'явилася якась хімія, чого він не мав із іншими партнерами по флангу. Чи це був Бен Чілвел, чи, до прикладу, Кукурелі. Зазначив, що, наприклад, щодо слів Почеттіно про перший тайм пасивний, то там був дуже показовий момент, коли то теж величезні питання до Мудрика, тому що пресингував там Палмер, Броя, намагався тиснути на захисників, пресингів виводили в атаку, і Палмер просто руками розводить і в напрямку до Мудрика, після того, як він йому показує, ну, підбіжи, будь ласка, нас до свого гравця, який виконав в підсумку передачу вперед, то Мудрик вже тоді тільки з наводки свого партнера побіг, і це насправді неприпустимо, і Почеттіно якраз наголошує на тому, що він, ну, дуже різкі слова сказав, що і присоромив своїх футболістів, що вони реально не відповідали рівню і енергії, і бажання суперників, і вони таке враження, що там вийшли просто перед ними мали всі ворота розсуватися самостійно, і не потрібно говорити про те, що якась там тактика не така і так далі, треба правду говорити про те, що футболісти з жахливим налаштуванням підійшли і з жахливою якоюсь такою монотонністю, сонливістю і взагалі без того бажання, без тої агресії, яка з'явилася в другому таймі. І дійсно, це в принципі вплинуло такий заряд того, що він десь так трошки вину поставив це футболістам, і гравців часу це зачепило. Ну, власне, він якісь рецепти і конкретні слова не озвучував після поєдинку, просто і я його не звинувачую, просто кажу, що він не відповів прямо на запитання, просто розповідає, як ти. І також, кажеш, не було бажання в самих гравців Челсі. Наприклад, можливо, питання з заміною Мудрика теж є. В нас же ж через пару днів, там вівторок вже, перший матч півфіналу Кубка англійської ліги з Мідлсбро, і зараз в Челсі вилетів Нкунку на 3 тижні, проблеми зі стегном, і він вже починає трошки нагадувати Ріса Джеймса і Бена Чілвела з постійними якимись травмами. Вже великі сподівання на нього покладали, але я так бачу, що це може бути перерости в дуже травматичного футболіста. І, відповідно, це звільняє ще один футболіст, який звільняє місце для Мудрика. Я так розумію, що, можливо, його і будуть ставити в найближчих матчах, тому що в цей місяць січень взагалі для Челсі більш кубковий, ніж в чемпіонаті, тому що 4 матчі в кубках і в Лігі, і Англії, і 2 лише в АПЛ. І якраз оглядачі за Атлетік відзначають, що Челсі як кубкова команда, їй потрібно, напевно, налаштовуватися зараз більше як цей шлях виходу в Єврокубки, це вигравати кубки, а не в чемпіонаті, де дуже багато очок втрачено. І зараз виходить така ситуація, що Джексон поїхав на Кубок Африки, Кунку травмувався, відповідно, це звільняє місце і кількість шансів тут для Мудрика в основі, але я не здивуюся, якщо навіть в цьому матчі з Мідлсбро все-таки вийде замість нього Мадуеки, тому що дуже активно він і дриблінг свій почав показувати, і створювати моменти, і перебувати по воротах, і це було дуже перспективно. Але все-таки Мудрик теж, можливо, це була одна з тих причин, чого він так рано зняв, були якісь проблеми також зі здоров'ям в попередніх матчах, і Почеттіно сам визначає, що потрібно берегти зараз своїх футболістів, тому що не така велика обойма в атаці, а кубкових оцих матчів буде дуже такий насичений графік. Цілих 2 півфінали з Мідлсбро будуть чекати на команду Почеттіно, тому є ще такий нюанс. А і, до речі, ти маєш на увазі, що Мудуеке з'явиться у матчі проти в Мідлсбро на позиції лівого півзахисника Вінгера чи на позиції правого Вінгера? Ні, просто на правому фланзі, перейде на правий фланг, як він вийшов замість Стерлінг. Мудрика, але перейшов на інший, а Стерлінга, відповідно, на лівий фланг переведуть. В принципі, Стерлінг ліворуч, ну, навіть комфортніше себе почуває, ну, і, в принципі, Почеттіно в захваті взагалі від нього, там він вже його порівнює з Девідом Бекхемом, що рекорд легендарного англійця впаде за голами зі штрафу.
штрафних, тому що Стерлінг вже і останні голи в нього були зі штрафних, і от зараз він знову відзначився зі стандарту. Це взагалі, до речі, стандарти – це та тема така, яка допомагає команді Почеттіно проти таких, насправді, слабких суперників, але вони саме на стандартах, на подачах, на цьому такому хлібі і виїхали. Тому що в позиційному наступі якась така атака пройшла, щоб вона стала гульовою, то це вже лише четвертий гол, можна сказати, а все решта – це або подачі, або стандартні положення іншим чином розіграні. Переходимо до ще одного кубкового матчу, в якому зі стартових хвилин за участь ще один українець. Сандерланд Назарія Руслана зустрічався із Ньюкаслом і от на тайвірське дербі завітав колишній голкіпер чорних кутів, а тепер зірка збірної Англії, номер один у рамці ворів трьох левів, Джордан Пікфорд. І на нього також були сконцентровані камери, і перед поєдинком його фотографували, як він прийшов з дружиною на трибуни. Що цікаво, Сандерланд до цього матчу не програвав в Ньюкаслу у дербі протягом 10 поєдинків. І от це трапилося з розгромним рахунком, поступилися чорні кути. Нагадаю, що матч завершився із рахунком 0-3. І Назарій Русин, як ми вже анонсували, з'явився на футбольному полі із перших хвилин, провів 85 хвилин у цьому поєдинку. І, що цікаво, практично грав без м'яча. У нього лише 14 дотиків, уявіть собі, практично за увесь матч. Розчарував взагалі виступ всіх гравців групи атаки, і Русин все-таки, ну, він свій момент створив, він там дуже класно виграв боротьбу в набагато вищого футболіста, там на 24 сантиметри, якщо вірити даним, які кружають в інтернеті, а з вигляду навіть набагато більше, набагато вищий цей Ден Берн за Русина, і виграв Русин боротьбу верхову в такому, нагадало це найкращі якісь моменти повітряних дуелей Сергія Риброва і матчі за збірну України, за Динамо, особливо це проявляє. І от він скинув так під удар Прічарду, і той з носочка міг шедевр покласти, якби не Дубровка. На жаль, цей момент з асистом також не прийшов до українця. І для ще одного українця можна було і два асисти тут оформити кожному по одному. Але всьому іншому, в тому, що там стосується гри як нападника, то дійсно він дуже мало отримував м'ячів. І якщо вже і Русин не отримав, то це десь в центрі поля, і він просто на себе стягував того Дена Берна, який набагато більше від нього, і Русин ще й так трошки пригинався, тому що намагався корпусом відтерти суперника, але до честі Назарія, він ці дуелі вигравав, він заробляв фоли, він змушував все-таки такого набагато атлетичнішого, здавалося б, футболіста, ну так трошки навіть страждати, і це подобалося. Що не подобалося, ще десь вже трошки пасивно відігравав Русин, навіть в тому ж моменті з першим голом, коли все привело там до автоголу, то там він дозволив в центрі поля так розіграти і запізно включився в пресинг. Можливо, якби він раніше діяв і активніше в пресингу, то цього голу би просто не сталося. Загалом Сандерланд перервав нас 10-го матчу безпрошеної серії. В них було там 6 чи 7 перемог цілих над Ньюкаслом, а тут давненько вони не бачилися. І перша ж зустріч і така поразка. Дуже прикро, тому що здавалося, що зараз Ньюкасл якраз в такій серії спаду, де дуже багато команда пропускає, дуже ненадійна оборона. Випав основний голкіпер Поп, і це теж відображалося на сороках, мало в них було сухих матчів, але Сандерленд просто якось перегорів, таке враження, тому що от з перших хвилин от м'яч, скажімо, отримує брат Джуда Белінгема Джоб, і він якось не так нервово з ним зустрічається, не так нервово його штовхає вперед, що зразу ж іде втрата, і таке враження, що просто мандраж сковував абсолютно повністю футболістів Сандерленда, і от тільки Рус десь ту впевненість проявляв, такий позитивну агресію, позитивну емоцію якось давав, але цього було замало, тому що не було підтримки із того з боку Кларка, який тільки в другому таймі трошки щось почав накручувати, і загалом форвард повинні футболісти команди годувати такого нападника, тим більше, що Русин здатен і забігати по швидкості, і намагався він відкриватися, але цих передач, цих моментів, де передач було дуже мало. Що зараз такий тривожний інсайт приходить з Англії, що дуже близький до Сандерленда до підписання таранного форварда Кіфера Мура з Борнмута, партнера Забарного, і
зараз саме Сандерленд є фаворитом на підписання валійського нападника. І це ну, насправді буде дуже серйозний конкурент для Русина, тому що от в таких матчах, де потрібно, наприклад, там атакувати штрафний, десь якусь навалу простими рішеннями, типу навісів з флангів і так далі. Ну, Русин трошки або не вірить, що він там може вигравати цю боротьбу, або він якусь позицію не займає. Ну, і, напевно, все-таки для таких вирішення таких завдань саме Мура хочуть підписати. І якщо Мура, в принципі, піде, а на рівні чемпіоншипу, я думаю, він теж має всі шанси бути забивним нападником, то це буде ну, найважчий такий, найбільший конкурент для Назарія в атаці команд. До речі, про Кіфера Мура, він вчора був дотичний до просто надвольової перемоги Борнмута над нижчолігом Квінс Парк Рейнджерс. Нагадаю, що поступалися вишенки з рахунком 0-2 після першого тайму, і після цього вдалося забити три голи, і завершальний оформив Джастін Клюверти. І перемогли із рахунком 3-2. От щодо Ілі Забарного, то він отримав заслужений відпочинок від Андоні Іраоли, і лише вдруге у сезоні український захисник не з'явився у стартовому складі Борнмута. І от, але все ж таки йому довелося вийти на поле. Якраз він заміняв і Мура на 84-й хвилині. І, в принципі, нічим не міг і запам'ятатися у цьому поєдинку. І це вже було після того, як Борнмут забив свій третій гол. Цікаво, як так трапилося, що Борнмут в поєдинку, в якому начебто не мав мати особливих проблем. Нагадаю, що Квін Паркс Рейнджерс, КПР, плантається внизу турнірної таблиці чемпіоншипу. І тут ледь не вилетіли із кубка від посередньої команди, від аутсайдера. Трошки ротації, трошки треба було все-таки випускати можливо інший склад, але Ірола, в принципі, правильно розсудив, що чемпіонат важливіший, а тут можна і силами гравців, які менше виступають в АПЛ, вигравати. Не склалося, але дуже якісні заміни, і всі футболісти, які вийшли, всі результативні дії якісь там зробили, і це дуже великий внесок, добрий внесок зробило для команди. Ну, а ще щодо Русина, то така цікава реакція в англійського журналіста, фрілансера, який описує там на профільному сайті матчі Ньюкасла, і він, в принципі, фанат Ньюкасла, це дуже принципове протистояння, де ворогують, по суті, команди, це, як відзначають футболісти того ж Ньюкасла, якщо дати на вибір виграти Лігу Чемпіонів, чи виграти матч проти Сандерленда, фанати 40 оберуть саме матч Сандерленда переможний, тому це, ну, описує, наскільки вогняна атмосфера в цих дербі. І саме цей журналіст, він описує те, що дуже дивно, як гравець Крусен, якого зарплата 500 тисяч фунтів на рік, він тільки зараз, він перейшов вже то десь в вересні, перебрався в Англію, але тільки зараз його дружина з дитиною маленькою змогли до нього перебратися в Англію, тобто що йому просто соромно за те, що британський відділ, який дає візи, і настільки довго розглядав цю справу, тому що футболіст, який реально заробляє великі гроші, який може дозволити собі отримати ту сім'ю, йому не дозволяють з'єднатися зі своїми найріднішими. Це дуже сумний такий факт, відзначає журналіст-фанат Ньюкасла. І він от говорить, що в цьому моменті, тому що це ж і війна, дуже серйозні речі, і в цьому в моменті от, принциповість протистояння ми відсовуємо в бік, але потрібно якось ну, набагато лояльніше ставитися до українців, і взагалі в конкретно в цій ситуації було, можливо, це теж була причина того, якихось певних труднощів Русина в адаптації в Сандерленді. І повертаючись до Борнмута, який все ж таки пройшов КПР, відпочиватиме Ілля Забарний, і вишеньки досить тривалий час зіграють наступний поєдинок аж 21 січня в рамках англійської прем'єр-ліги проти Ліверпуля. І щодо Ліверпуля, сьогодні має шанс Олександр Зінченко, якщо він відновився від травми, якщо зможе відновитися, що сумнівно, поквитатися критикам за попередні матчі проти червоних, бо сьогодні 18:30, нагадаю, в рамках Кубка Англії саме Арсенал прийматиме на Емірейтс Ліверпуль. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати гру наших легіонерів в рамках кубкових матчів англійських. І побачимося.